Це приватний краєзнавчий меморіальний музей Стібора Мархоцького у селі Меньківці за 22 кілометри від Дунаєвець. Ткацькому станку, який виставляють у музеї, понад 100 років, каже краєзнавець Володимир Захар'єв. Він є повністю готовий до роботи. Якщо б був спеціаліст, його можна було б скласти до кінця і почати виготовляти тканину, як це робили наші предки 100 і більше років назад. За словами Володимира Захар'єва, будинок, у якому нині музей, найстарший у селі, йому 110 років. Це колишній єврейський магазин, каже краєзнавець. Експозиція знаходиться в трьох залах, в двох невеликих і в одному великому. Є задуми й інші. Перший зал розповідає про період життя Мархоцького в Речі Посполитій. Це приблизно тисячу, бо тому що невідомо, коли точно він народився, з середини 18 століття по 1793. Потім другий зал розповідає про життя і реформи Мархоцького в Російській імперії. Тобто з 1793 по 1827, коли він помер. Іноді люди самі приносять експонати, каже доглядач музею Владислав Сирота. Експонати приймаю, таке екскурсії привожу, з Києва приїжджали, теж вечором, теж мусив відкрити, подивитися. Він інтересується людиною, бо їх як турист приїжджали, дивилися. Знає про музей жителька села Меньківці Ганна Гуменюк. Водять туди дітей. Дітки дивляться, вони маленькі, що перший, другий, третій клас. Їм інтересно, старинне все там. У підвалах нинішнього музею у 30-х роках минулого століття тут була більшовицька в'язниця, розповідає Володимир Захар'єв. Ігнацій Мархоцький, поміщик, котрий перший на Поділлі у 1804 році відмінив кріпосне право, додає чоловік. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.